Крадіжку з дачного будинку у Яблунівській тергромаді розкрили по гарячим слідам. Правоохоронці оперативно встановили особу зловмисника, який викрав електроінструменти та інше майно. Заявник повідомив правоохоронцям, що протягом 5 останніх днів невідомі зламали навісний замок у дачному будинку та викрали з приміщення різноманітні електроінструменти та речі домашнього вжитку. На місце події відразу виїхали слідчо-оперативна група Прилуцького райвідділу поліції та оперативники кримінальної поліції. Під час огляду місця події правоохоронці зібрали низку речових доказів, опитали мешканців сусідніх будинків, встановили ймовірних свідків та очевидців подій. У ході проведення комплексу слідчих дій оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили. До скоєння крадіжки причетний 33-річний мешканець Яблунівської громади. Чоловік зізнався правоохоронцям у скоєнні злочину та добровільно видав викрадені речі. Наразі розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Згідно статті, зловмиснику передбачено покарання строком від 5 до 8 років позбавлення волі.